Цього разу давайте навчимося знаходити коефіцієнт пропорційності за графіком. А – коефіцієнт пропорційності. А є сталим значенням і виражається одним числом. Далі з графіка бачимо, що y пропорційно x, тому формула y дорівнює ax буде виражати залежність між x та y. Далі візьмемо довільну точку, відмінну від початку координат, через яку проходить пряма. На цьому графіку візьмемо точку з координатами 1 та 2. Далі підставте координати точки у формулу y дорівнює ax. У цьому випадку підставте 1 замість x та 2 замість y. Далі розв'яжіть рівняння, щоб знайти значення a. Розв'язавши рівняння, отримуємо відповідь a дорівнює 2. Нарешті підставте значення a у формулу y дорівнює ax. У цьому прикладі y дорівнює 2x. Давайте потренуємось. Натисніть кнопку паузи і спробуйте самостійно розв'язати вправи. Після того, як завершите, натисніть кнопку відтворення і перевірте, чи ви все правильно розв'язали. Давайте звіримо відповіді. Перша вправа. Правильна відповідь – y дорівнює 2 третіх x. Друга вправа. Давайте виконаємо це завдання відповідно до попереднього під номером 1. Відповідь – y дорівнює мінус 1 друга x. Ви правильно виконали обидві вправи? На завершення повторимо пройдений матеріал. А – це коефіцієнт пропорційності, який є сталим значенням і виражається одним числом. Далі з графіка бачимо, що y пропорційно x, тому формула y дорівнює ax буде виражати залежність між x та y. Далі візьмемо довільну точку, відмінну від початку координат, через яку проходить пряма. На цьому графіку візьмемо точку з координатами 2 та мінус 1. Далі підставте координати точки у формулу y дорівнює ax. У цьому випадку підставте 2 замість x та мінус 1 замість y. Потім розв'яжіть рівняння, щоб знайти значення a. Нарешті підставте значення a у формулу y дорівнює ax. На цьому заняття на сьогодні завершено.